1 липня відзначали день касети. Ти знав про це? От тепер ти сказала, тепер знаю, так. Ну, от бачиш, наш Наталочка Чінталян підготувала, власне, вам сюжет. І також знає, і розкаже всю історію, і чи нині вони існують. Давайте дивитися. Зараз ви чуєте мелодію з мого дитинства. У далеких 90-х її слухали на ось такій компакт-касеті. Сучасний вік потребує оцифровування. І відповідно постає питання, чи є у касети майбутнє? Найперша аудіокасета була створена у 1963 році компанією Philips. А найперший диктофон датується 1903 роком, виробниками якого стали американські бізнесмени. Далі грамофони, телеграфони, магнітофони, музикальна апаратура, яка прискорювала режим передачі та прийом радіотелеграфічних повідомлень. Цей легендарний пристрій має назву касетний деко Nico Micho Rex з автосервером повороту касети. Власника унікальної колекції касет та власне музичного пристрою звати Сергій. Він обожнює відкривати для себе нові компакт знахідки щодня. В дитинстві любив дуже переписувати музику і використовував касети для того, щоб зробити збірники. Для цього вони дуже зручні. Аудіокасети є 4 типів – хром, ферумхром, метал, нормальний. Крім того, не варто плутати компакт-касети і аудіокасети. Обично прийнято називати аудіокасети, якщо ми говоримо про вот ту, яку мотали карандашом і слухали на бумбоксах і волкманах, то це аудіокасета. Є ще поняття касет, як з бобінами. Аудіокасета є компактною, практичною та технологічною. Попри те, що плівка достатньо вузька – 3,5 міліметри, вона дає можливість записати цілих 8 аудіодоріжок. Але є ряд мінусів, розповідає Юрій, експерт з вінілу та касет. І технологічно це круто. Але при цьому кожна її перезапись, кожне прослушування ухудшує мінімально, але ухудшує качество. І рано чи пізно все закінчиться тим, що проигрывать магнитофон или аудіомагнітола заживе, і ти останешся без своєго любимого альбома. Колекціонер Сергій зізнався нам, що любить, звісно, більше вініл. Проте на сьогодні кращого аналогового формату платівки, ніж компакт-касета, ви не знайдете. Відомо, що найдовшою у світі компакт-касетою є касета 120 хвилин. Такі, до речі, використовувалися журналістами у свої часи. Дуже дякую за таке запитання. У мене навіть були варіанти диктофонів, ті, що використовувалися професійно журналістами і з використанням касет. Звісно, що багато колекціонерів, купуючи касети, магнітофони чи платівки, мають на меті особистий вклад. Сучасна молодь не дуже відрізняє якісне звучання. І тому головною проблемою є підробки. Особливо це стосується касет 80-х-90-х років. Однак постає питання, чому вініл посідає передові позиції, а касета відходить назад? Я дуже сподіваюся, у мене хлопці малі, і вони дуже люблять приходити, слухають музику, підтанцьовують. Я дуже сподіваюся, що вони будуть продовжувати те, що я все життя цьому віддаю, цьому хобі. І, знаєте, аж навіть є якийсь сенс життя в тому, щоб ти прийшов, послухав якісну музику, відключився від всіх проблем, відпочив. Вініл не ідеальний носитель, і касета не ідеальний носитель, наверное, ще менш ідеально, ніж вініл. Отвечаю на вопрос, в чому виграшна позиція у вініла, а там більше фетиша. Он більше, у нього більше конверт, ти можеш його розвернути, посмотреть, може бути, якийсь ще буклет туди вставить. В касету впихнути вот этой какой-то изюминки там, ну, нечего. Проте головним аргументом таки залишається звучання. До речі, пропоную послухати. Наталя Чінталян, Кирил Шапар. Правда тут лайф. А
Враховуючи ваші вподобання, ми кожного дня створюємо для вас максимально якісний контент, який, до речі, за посиланням на YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. Так, дійсно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби бачити нові відео, і обов'язково коментуйте. Повірте, ми все бачимо і все читаємо. А ще нам приємно за ваші лайки. We'll be right back.